хочу познайомити вас з письменницею, перекладачкою Жанною Солоньовською. Я прочитала її книгу «Дім з вітражем» і дуже захотіла порозмовляти з авторкою, тому що ця книга насправді вразила мене, бо маю, на жаль чи на щастя, дуже подібні враження, але тільки в Києві, а Жанна писала про Львів. І хотілося спитати, як виникла ця книга, чому, власне, ти можеш відкрити кухню, як вона виникла з таких глибоких речей, наприклад, як якісь родинні парадигми, так, і історичні речі, як це поєдналося тобі, власне? Доброго дня всім! Привіт, Наталю! Я дуже щаслива тут бути, насправді, і говорити про цю книгу, яка вже має трошки років, яка вже має свою історію, яка вже вийшла різними мовами, але зараз от якраз на так якби через нещастя парадоксально вона знову випливла і вона додруковується, до неї знову з'являється цікавість. Ах, кухня, це було давно. Це було давно. Ну, кухня моя така, що я, будучи журналісткою у Львові, дуже живучи активно, переїхала у Польщу, і там, ну, по-перше, нова країна, а по-друге, зовсім новий стиль життя, бо в мене з'явилися малі діти. І тут я вже не журналістка, і я сиджу у новій країні, і я думаю, забагато думаю. Ну, от це така, мабуть, перша площина, як воно все з'явилося. Ну, бо раніше я різні речі виписувала, а тут якби я не можу це виписати, виговорити, але що? Що саме? От, історична парадигма, сімейна. Тобто взагалі, ну, по-перше, імміграція. Хоча свій переїзд до Польщі я ніколи не називала імміграцією. Ну, тим не менше, це була велика зміна. Як би її не назвати. Вона мені дала... Вона, ну, дуже так просто кажучи, сконфронтувала мене з тим, що залишилося там. Я почала це називати і почала це інакше бачити. Тобто нова перспектива, це перше. Тут цей аспект, друге, з'явилися діти, отже, сімейна історія в новому ракурсі постала. Ну і третє, це нова країна. Нова країна, яка знала про Львів усе, але до 1944 року, а потім не було нічого. А я народилася у Львові у 1978 році. І от я ходжу, живий приклад того, що у Львові потім щось відбувалося. І буквально всі люди, яких я зустрічаю, з якими я знайомлюся, вони кажуть, так-так, Львів довоєнний, Львів тоді, ти якби звідти. А я кажу, ні-ні-ні, це інший Львів, мій Львів інший. І ніхто мене не чує у цьому місті. От, і тут тому я вирішила писати польською, ну, бо що це ж я ще ж не була письменницею, ще треба було вибирати мову і думати. І тому це було однозначно. Я пишу польською, бо я хочу полякам сказати, після 44-го року Львів ще існував і існує. Ну і це більш-менш це дуже коротко про те, які висхідні дані були цієї книжки. Ну, бо це така величезна історія, і ти маєш тепер конкретизувати. Так, ну дійсно, тому що, може, ти своєю книжкою навіть сказала більше, ніж могли би сказати публіцисти про це, ніж ти розкрила такі речі. І на інтимному рівні, насправді, я ці 90-ті пережила трохи в Києві, і у мене було таке чітке дежавю, наприклад, з пам'ятником Леніна, тому що ми теж, цей величезний композиція на Майдані Незалежності, її теж розібрали на шматки, і по тих хребетних шматках ми стрибали з подругою просто на подвір'ї музею Кайловського палацу. Це був музей історії Києва колись. Тобто те все і на наших очах траплялося теж. І, наприклад, дуже інтимні речі, що стосуються жінок, які є в цій книзі, які підпорядковуються якимось зовсім дивним залежностям. Тобто, коли
мати каже своїй доньці, прабабка, бабці каже, що в нас з тобою одне серце, спільне серце, то ти знаєш, то це означає, що хтось із них не має серця, да? То він має. І я дуже, дуже чітко пам'ятаю, що у мене теж був подібний досвід, коли мама сказала, що ми мислимо і чуємо, і відчуваємо однаково. І я, як людина, яка, ну, мала відчуття, що в мене немає особистості в ті шкільні роки, я подумала, боже, невже це правда, невже це... Тобто так, така вольтова дуга якихось уподібнень для мене теж була в цій книзі відкриттям, і болісним відкриттям насправді. А те, що стосується маніфестації, наприклад, коли моя шкільна вчителька праці співала в хорі Леопольда Ященка, і ми теж ходили слухати це все, тобто це раптом на мене навалилося під час сильних прочитання цього тексту. І насправді цей вітраж, вітражі київські, їх небагато, звісно, є вітражі в шоколадному будиночку. Це рах, в якому розписувалися мої батьки насправді. І коли цей рах вже ремонтували, вже він мав бути просто якимось центром там культурної творчості, не знаю, ми виносили звідти старе сміття, і це було теж символічно в певному сенсі, ми звільняли якісь такі. Тобто стільки дивних співпадінь, які мені здаються для нашого покоління властивими насправді, незважаючи на те, що це була центральна Україна, так, а Львів це щось. Зовсім для мене в той час було насправді досить екзотичним. І мені подумалося, що дивовижні речі насправді, що цей вітраж був як світове дерево, якщо вже згадувати якісь міфопоетичні образи. А що для тебе, власне, був цей вітраж? Бо для мене одразу подумалося, що всі ці яруси, я, вина і брат, що вони там десь є в цьому вітражі, як і в романі насправді. Ну, це дуже-дуже-дуже цікаво. Насправді це для мене, ну, чи не найважливіший момент, коли такий от кваліфікований читач прочитує собою через себе, і багато всього прочитується у тому. Так, але я хочу ще повернутися до початку твого питання чи враження. Мені самій здавалося, що це дуже львівська книга, що вона настільки на історії ці верстви, історія Львова настільки є чимось у ній фундаментальним, що це суто львівський текст. Але мені відкрилося, і це, мабуть, може воно так і є, але той от аспект, про який ти кажеш, наша спільна історія, він мені відкрився на фестивалі в 2016 році, коли я вперше поїхала до Харкова, і це був от вилетіло це після Майдану були такі фестивалі, там Донецьк мав побачити Львів, так. А Харків мав побачити Львів, а Львів мав побачити Харків, і насправді вперше я була на сході України, і так близько от там, так у тих таких містах, які мені здавалося зовсім як львів'янці чужими, які я для себе відкривала, і де на авторську зустріч, власне, прийшли люди, які сказали, твоя книжка про мене. Моя бабуся так само закривала двері таким самим чином. І це мені, власне, дало. Тоді я почала думати, може вона і львівська, але може вона все-таки багато того радянського досвіду в собі має, і тих 90-х, і такого спільного простору ширшого, ніж мені вважається. А багато вийшло в неї з особистого, так би мовити, досвіду твоєї родини? Ну, з тим досвідом це доволі просто і непросто. Тобто, це моє враження, що загалом саме так з'являється художня проза. Досвід моєї родини був тим пунктом, чи як це сказати,
був тим моментом, з якого все почалося, і безумовно це так, тут не можна сказати інакше. Але він в процесі писання, він перероджувався у щось зовсім інше. Ну, моя мама не оперна співачка, і вона живе прекрасно, живе, ніхто в неї не стріляв. Але правда, вона вела ці мітинги і маніфестації, це було дуже сильне моє дитяче враження, що вона йде у цей натовп, і там станеться щось страшне, і вона сама, насправді, з цього враження дуже багато всього там у цій книжці, справжнього мого враження, травматично там народилося. Але тоді, власне, я перший раз мала такий досвід виписування. Тобто я виписувала власний досвід, який у процесі ставав чимось зовсім іншим. Зовсім. Тобто мене він... ну чому там цей постріл прозвучав? Наприкінці 80-х у Львові ніхто не стріляв до демонстрантів. І взагалі, я писала це перед Майданом. Це був повний абсурд. Це кров на демонстрації. Тобто хто деколи щось таке бачив. Чому я це написала, я досі не знаю. Коли я закінчувала цю книжку, я це бачила на екранах телевізора. Ну це такий, ну, голосно кажучи, пророчий аспект того всього, але я ширше про процес. Про те, що починаючи з досвіду власної сім'ї і модифікуючи його, я виходила якимось чином, ну, може, у колективне несвідоме, по-перше, а по-друге, ну, я потім вже більш свідомо хотіла вийти у колективний досвід. Тобто взяти історії, якісь почуті від знайомих, від подруг, і десь це все включити чи висвітлити те, що мені було цікаво, і що не належало суто до історії моєї сім'ї. Ну от, та справа мені цікаво. Мені здалося, що В'ячеслав Чорновіл був таким, наче, ну, в цій книзі, начебто янгел-охоронець, який не зміг охоронити, так, не зміг якось. І мені здалася цікавою думка, ну, я її прочитала в інтерв'ю з тобою, думка про те, що Маріана загинула, хематогеріні загинула, тому що вона не змогла, так би мовити, вона вибрала боротьбу і не змогла врівноважити, так, от свої творчі можливості, свій спів, свою ну, служіння музиці, так, і вона вибрала боротьбу і вона мала загинути. І у мене одразу виникла думка, чи це стосується тільки музики, чи, наприклад, от Василь Стус. Для нього поезія була навіть навпаки більш потужним двигуном його боротьби з режимом. Це може якось, ну, як це цікаво, добре, наважується, просто цікаво дійсно. Я думала про щось таке, як такий сильний підлітковий дух, який був у Мар'яни, який був у Василя Стуса. Тобто це такий повний тотальний бунт, повна незгода на будь-який компроміс з тим, ну, зі злом, з системою, яка безумовно була втіленням зла. Але людина, яка має вже не підлітковий дух, а яка вже є більш сформованою, вона розуміє, що чистий бунт, він не завжди продуктивний. Тобто є різні способи опору, може більш внутрішнього, а менш такого, власне, прямого зіткнення. Мені здається, наскільки я, ну, безумовно, може, я замало знаю, але наскільки я читала про Стуса, я до кінця в нього бачила цей повний, безумовний, тотальний бунт і незгода на будь-які компроміси. І це, власне, здається, це було таким, як би це правильно сказати, смерть була вписана в це, тобто як так, велика можливість. Так, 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 але поезія була не тим, що йому, так би мовити, між чим і чим він вибирав, так би мовити, між бунтом і поезією, а у Мар'яни начебто сталося, що вона або мала лишитися тільки в аурі співу, так, да, чи в аурі творчості, так,
так, чи віддатися цьому бунту. І ну, це тут, тут ще в Мар'яни тут є історичний момент. Так, приходить історичний момент, і він каже: ти не можеш в тому ритмі розвиватися. Ти артистка, ти не можеш в тому спокійному ритмі артистичному, зараз, оперному, такому в певному сенсі. В певному сенсі в цьому ритмі є щось з вічності, ну, бо і 100 років тому, і 200 років тому співали ці арії, так? Ні, зараз є історичний момент, ти маєш вийти так на вулицю. І цікаво, або не вийти. Так, або не вийти. І цікаво те, що саме вона стала так мовити, її чоловічою стороною, так? Вона велася, ну, так, як робив би чоловік, насправді. І цей Микола, її товариш, який став її коханцем і далі коханцем її доньки, він був, ну не скажу жіночою стороною, але він був більш пасивною, на мій погляд, правильно? Вона вирішувала все вона, в мене склалося таке враження. І мені цікаво ще те, чи є якийсь меседж авторський в тому, що він був коханцем Мар'яни і став коханцем її доньки. Це якось пов'язано, чи просто, так би мовити, доля так склалася? Ну, це питання чи подібні питання, саме про цей аспект я часто чую. Насправді, по-перше, я часто пояснюю, що в реалі у нас з мамою не було спільного кохання. Ні, ну я навіть не уявляю, що так було насправді. Але, по-друге, ну, це вже була, текст був вже доволі сформований, коли ця ідея виникла. І вона в мене, якщо чесно, виникла чисто інтуїтивно-композиційно. Там якби щось як пазли склалося, коли я зрозуміла, що і донька може прийти в цей трикутник, тобто створити цей трикутник. Бо її туга за мамою, причому це туга, яка була дуже сильною і тоді, коли мама була живою, насправді. Так, бо їм не вистачало маминого тепла. Я так, ну, власне. Що ця туга просто-напросто, як це дуже часто в житті буває, перескочить на нього. Так. Тобто вона хотіла війти в ту саму ріку просто, буквально. Так, але це просто не вийшло. І як завжди, такі речі не виходять, вони просто приречені на поразку. Вони приречені, дійсно. Хоча цікаво теж з точки зору, так би мовити, оці описи, які просто зачаровують твої з приводу там платівки чорної, там роялю якогось окремо, або як ти описуєш, наприклад, як Микола відчував будинок, архітектуру, як мікрокосм, як власне людське тіло. Тобто такі речі, вони дуже сильно запам'ятовуються. І насправді там мені здалося, що, ну, я не знаю, чи мала ти якийсь такий, ну, бажання якусь містичну сторону там запровадити чи ні. Але от, наприклад, ця історія з поваленням Леніна, зі зняттям Леніна, вона мені чомусь нагадала трохи навіть бал у Воланда. Тобто настільки насичено містичними якимись, чи це просто психологічний стан дівчинки, так? Але він настільки насичений якимись уподібненнями, що мені чомусь навіть пригадався цей бал у Воланда. Тобто, такі... Ну, насправді просто щось міфічне відбувалося. І я як дитина це дуже сильно переживала. От я пам'ятаю прекрасно, як мама перейшла і розповідала про це повалення Леніна, пам'ятника Леніна. Я не бачила цього, мене б в житті туди не впустили ніколи. І те, як вона про це розповідала, в мене було сильне враження, ну, власне, історії, яка відбувається на наших очах, і такої історії, яка може нас розтоптати. Тому багато страху є і було в тому. І потім, пишучи про це, я вже це продумувала з дорослої точки зору, і там ці всі голоси, ну, вони реально львівські голоси, таких львівських проросійських жіночок, для яких це їхня ідентичність, Ленін, який зараз, ну, просто їхня ідентичність нищиться на їхніх очах.
Це я теж бачила, їм страшно, а насправді, якщо думати, що зараз те саме відбувається, правда? Це такі процеси, вони розтягнуті в часі. І в 91-му це був лише початок. Якби мені хтось сказав, що це лише початок, о Боже, то треба, так, дійсно, як каже Оксана Забужко, треба просто пристібнутися і до тих турбулентності готовими бути. Насправді так, і там от якби виникає звір війни, так? Ну це звір війни 17-20-го років, так? Але от дійсно, якщо обдумитися, бо зараз ми живемо всередині цієї війни, чи можна описати її якимись схожими словами, чи це, ну, зовсім інший досвід, який вже більше не піддається таким описам? Ну, це дуже хороше питання, не до мене, бо я є поза, я переживаю її дуже внутрішньо, будучи географічно поза. Я думаю, що це насправді доволі складна позиція моя, бо всередині там люди, крім трагічних і драматичних речей, маючи дуже сильний об'єднуючий фактор, це піднесення. Так, те, що Оксана, так, пані Оксана казала про те, що під'єднання до розетки, так би мовити. Саме так. І у цьому у моєму під'єднанні, я весь час шукаю для себе чогось, але напевно я не маю мови такої, яка могла би описувати. Вона ще не випрацювала просто, так? І, мабуть, це не моє завдання. А взагалі ця книга якось вплинула на наступні книги, на той самий «Острів», наприклад? Власне, «Острів» зовсім інша книга. І тішилася, що я можу написати зовсім іншу книгу, яка і не про Україну, і не про історію, бо це мені теж, ну, в певному сенсі, це мені показало, що я можу і інше писати, не лише те. Тобто ти випрацювала цю тему, так би мовити, да? Ти її вичерпала, так? Чи ні? На той етап я її вичерпала, я навіть потім, написавши її, я навіть по Львову інакше ходила. Було певне, ну, якесь внутрішнє, як це сказати, може це і було моє прощання зі Львовом, насправді. Або прощання з певним Львовом. Тепер він зовсім інший для мене. Це було якесь звільнення, якісь демони виписалися і пішли. Мені стало, я пішла в інше життя зовсім. І, до речі, книжка, яку я писала суто для польської аудиторії, вона прозвучала для інших аудиторій, і вона мене за собою повела у різні цікаві місця. Так? Розкажи, будь ласка, цікаво, ну, як цього її взагалі сприймали? Так, цього я зовсім не планувала, бо, власне, вона з цієї фрустрації виникла того складного польського міфу Львова. Справді складно, бо він є багатоаспектний, я його вивчила, і тепер він мене вже не мучить. Тепер, якщо хтось мені каже, що, ну, по-перше, я з довоєнного Львова, то для мене це вже не проблема, бо я знаю, як пояснити це все. А по-друге, зараз відбувається історія на наших очах, яка змінює, і в тому числі, і сприйняття поляками Львова, і сприйняття поляками своєї історії на так званих кресах, на тому, що вони називають. Ну, це думаю, що всі розуміють. А книжка, ну тут є, тут можна багато всього розповісти. Першим ділом її переклали українською. Я поїхала на форум видавців до Львова, типу іноземна авторка. Ну, бо так мене запросили з цією перекладною книжкою, і в момент, коли люди стояли, ну, невеличкі, але в черзі до мене за автографами і ділилися своїми враженнями, я чітко зрозуміла, що ніхто з них ані не думає, ані не розуміє, що ця книжка була написана польською мовою і сприймає мене суто як українську письменницю. Для них той аспект оригінальної мови, бах, він просто перестав існувати. І так, дивлячись на цю чергу, я подумала, ого, цікаво. Ну, я беру це. І я подумала, добре, ну, я польська письменниця, я українська письменниця, інклюзивна. Буде і так, і так.
хай буде. Ну, але це був тільки такий перший левел. Далі прийшла англійська, французька, німецька. І як у них це було? Ну і справді побачити цей текст англійською, це було дуже сильне враження, бо, по-перше, чесно, мені важко було собі уявити, що ці наші локальні, але справді дуже локальні історії можуть в якомусь сенсі бути універсальними. Справді в мене було дуже велике запитання. Ну, як я свою кухню, наприклад, особисто там описую. Ну, припустимо, Наталя, ти бачила такі кухні, так? Ну, але що ж якийсь там англієць, який там живе в інших кухнях? Ну, зовсім. Ну, до речі, що стосується, наприклад, французької. От я коли читала, мені подумалося, а чи міг би бути цей роман в певному сенсі романом виховання, так? А, Більдунс роман. Так, і чи могла би ти сказати, як сказав Флобер, хтось із героїн, це я? Ні? Ну там всі це я, мабуть, це все мій внутрішній світ, це мій Львів, так, я могла би сказати, дім з вітражем, це я, і це вітраж, це я. Так, але ну, більше про те, що там, мабуть, є якась універсальність. Раз вони це перекладали, але добре, перекладачки перекладали, ну перекладачки вони такі люди тонкі зазвичай і багато всього читали і розуміли, ну це вже це таке діло, але коли ти прилітаєш, ну от у Дублін, так, в Ірландії, так. І сідаєш там, і там купа ірландців сидить, але таких в дуже різному віці, ну, мабуть, із різним рівнем освіти, бо це був бук-клаб просто в Дубліні. В університеті вони собі зустрічаються раз на місяць, і в них є такий комфорт, що вони можуть європейських письменників на ці зустрічі запрошувати. І от ти сідаєш, і раптом з їхніх питань, вони прочитали мою книжку англійською, і з їхніх питань ти розумієш, що справді вони доволі глибоко в тексті. Тобто їм це насправді дуже цікаво через свої паралелі. Вони знову ж вони прочитують це через себе, через свою історію, а тут бах, ірландська історія, українська історія. Ну, це дуже правильно. Багато паралелей. Але не тільки, це теж не тільки так просто, що от і в них був Голодомор, і тут було. Ні, зовсім так. Є ще якісь шляхи, за якими читач іде, і їм це близько, хоча вони ніколи не були у Львові. І ніколи в житті їхня бабця не закривала двері дуже дивним способом, бо колись когось забрало КГБ. А до речі, чому Ава? Це якийсь такий, це якось розшифровується, бо прабабка Станіслава, а Ава це ну, просто домашнє це, ім'я? Це домашнє ім'я, але це домашнє тепле ім'я. Баба, Ава. Так, бо це є єдина особа для головної героїні, яка її. Ну, яка є прихистком таким насправді. До речі, мені дуже впало на серце, коли там була, коли прийшов Микола, і дівчинка так вперше сказала, що от нарешті мої батьки, так би мовити, в злагоді знаходяться поруч. І це для тої людини, чиї батьки, може, були. Майже не були в злагоді насправді. І ну, це дуже важить. Тобто досвід того, хто читає, і хто, наприклад, має, коли мати каже йому, ну так склалося, що ми з твоїм татом мешкаємо разом, а не тому, що вони друг дружку кохали, да, один одного кохали. Тобто це дуже важливо насправді. А щодо англійської версії, може, чи британської. От мені одразу згадався Пітер Акройд і ці всі лондонські такі глибини насправді, так? І ця річка, до речі, теж річка. Я не читала це. Ну, я теж не назву зараз цей роман, але просто про Лондон, про той Лондон середньовічний, який виплив просто на поверхню, і весь час герой якось приходив до ріки. Насправді річка Полтва там теж як персонаж, і це персонаж, який невидимий, але дуже впливовий. Так? Він весь час долями просто, можна сказати, вершить долі якісь там. Так, це всі львів'яни знають, що вона є, але її ніхто не бачить, так, ця річка. І це страшенно впливає, я думаю, там, на уяви і на фантазії, на вірші. Це просто аспект якийсь неймовірно важливий. Ну, плюс цей вододіл.
Насправді я там в центрі жила, і те, що під майже під моїм будинком, цей вододіл, тут це просто типове пограниччя культур, народів, релігій, будь-чого, це пограниччя, от це мій дім у Львові, так? Там все відбувається. Ну так, це якийсь такий, ну не кінець ікумени, а місце так, де просто все збігається. Да? І перетинається, так. Я це так переживала і потім, ну до речі, так переїхавши до Польщі, мені почало цього бракувати, власне, це теж. Ну, те, що я на початку казала, те побачити себе ззовні. Мене ну, у молодості не дуже цінуєш те, звідки ти походиш, ну, бо хочеш від цього відділитися, хочеш щось нове створити. А власне це був той аспект, коли я переїхала, повернулася, ну, подивилася і сказала. Що я залишила там насправді цікаве, але я ніколи цього не розуміла раніше. А насправді цікаво, чи це тільки в юності от людина одухотворює місто? Бо я саме в юності вважала Київ одухотвореним, і Либідь річку, яка теж в колекторі, там, і сама собі скарби, шкатулка, сама собі значить, втеча і дім. Да? Тобто, чи це з роками якось зміняється в тебе, наприклад? Ні? Я думаю, є люди, які просто попри роки в собі це зберігають. Бо в мене є такий друг англієць, йому вже там за 70 конкретно, і він дуже тішився і тими моїми образами з цієї книжки. І так як я дивлюся, як він дивиться на світ, він так одухотворює природу, досвід. І насправді там же ж не тільки ріка, там і музика, і живопис, які теж мають якийсь одухотворений сенс насправді. І ну, мені цікаво теж бачити, як все це поєднується. І дійсно, от як там далі з цим всім бути? Тобто, є в тебе якась відповідь щодо цього? Ну, це просто одне з великих питань цієї книжки. Це про сенс мистецтва, так? І чи, ну, по-перше, на особистому рівні, якщо ми подивимося на всіх членкинь цієї сім'ї, чи мистецтво є виходом з їхніх мрачних травм? Mm-hmm. Ну, і це великий знак запитання. Ну, насправді, я вважаю, що є. Але пишучи цю книжку, я не хотіла прямо відповідати на це питання. Я хотіла його поставити просто. Так, і я пам'ятаю з твого інтерв'ю, що ти казала, що ти почувалася в небезпеці, що людина навпаки шукає безпеки, так, коли пише щось, можливо. А ти йшла супроти течії і відкривала такі світи, які тобі, може, були некомфортні, але вони допомогли тобі чомусь так, наприклад, да, щось осягнути насправді. Так? Хоча от один з відгуків я бачила, де польський читач писав, що авторка не фаворизує нікого, але ж ти когось фаворизувала, так би мовити. Мені здається, що це насправді дуже тепла книга, що це книга, де мрочності цієї рівно стільки, скільки сам читач мав у своєму досвіді насправді. Ну, це дуже цікаві речі. Так, я писала це через. Я не заходила в жодні якісь депресійні історії, пишучи це. І навіть пишучи про драми, трагедії, кров і так далі. Але знову ж інший англієць, прочитавши це приватно зовсім, хоча дуже якби публічно коментував речі дуже прихильно для мене, але в таксі, коли ми вже їхали там з якогось фестивалю, сказав мені приватно, а ти знаєш, це дуже брутальна книжка. Для мене був, ну,
цінною була ця заувага, бо вона насправді була дуже щира від розумної людини. А що він мав на увазі? Ну, власне, що він мав на увазі? Ха. Я думаю, що він мав на увазі те, що ми росли у дуже брутальному світі. І це правда. І це світ, те, як у сім'ї спілкуються одне з одним. Те, які правила панують у світі назовні, там, коли вони, ці героїні, виходять на вулиці. Це дуже брутальний світ, насправді. Це, ну, світ, де твого тата просто прийшли додому і забрали, і він ніколи не повернувся. Ну, як можна назвати інакше цей світ, так? А якщо твого тата забрали, де завжди тобі 7 років, так? Як це тебе сформувало? Тобто, за якими правилами цей світ функціонує? Для людей, які не переживали таких речей, це дуже інакше. Такі події народжують потім брутальність посттравматичну. Ну, бо люди потім як люди одне з одним спілкуються, так переживши всі ці історії. Якими ми є, так? Це таке дзеркало, певне дзеркало теж, ця книжка. Бо цей, чому цей брутал, брутальний світ? Бо він, це був англійський, так? Він далекий від того джентл, тобто джентльмен, тобто людина, яка є м'якою. Так? Це від тих правил життя. Не ідеалізуючи там тих світів, але я просто часто думала, що він мав на увазі, і так для себе це зрозумів. Ну, цікаво, але насправді для мене особисто, як для читача, для мене мала ця книжка навіть якийсь дещо психотерапевтичний ефект, бо, ну, бо я не те, що зрозуміла, що не тільки в моїй родині, так, бо це ясно було і до того, але це було сказано такими словами, які не робили мені боляче, ну, вони робили боляче, але вони теж і лікували. Тобто тут не було, ну, повного занепаду. Було видно, що дівчинка ця, вона якось виплила. Тобто було видно, що вона врятувалася насправді, навіть попри Майдан в кінці, бо те, що вона все це фільмує, означає, що, ну, насправді ще не закінчилось, плівка не порвалася. Що вона продовжує в якомусь сенсі, ну, якісь речі, які вклали в неї не найгірші люди, насправді, незважаючи на всі ці брутальності, може бути. Тобто, ну, от, власне, це можна зараз поєднати цей мотив з тим, що зараз відбувається. І у мене є така одна знайома. Полька, яка вийшла заміж за хорвата, і вони жили в Хорватії, а потім там почалася війна, і я її, власне, розпитувала, ну, а як же так, от ваш дім знищили, і виноградники ваші, там, вже не пам'ятаю, якось порубали, щось таке з ними страшне зробили. І вона замість мені розповідати про цей занепад, вона сказала, а потім, знаєш, прийшла весна, і цей виноград, він знову, не пам'ятаю, як вона сказала, чи це було не про виноград, але що от знову квіти, так, нові виросли там. Це якась така проста метафора, здавалося б, що весна знову приходить туди і там все починає квітнути. Що життя непереможне, це банальна річ, але найбанальніше, що можна робити, це боятися банальності. Так, і насправді те, що покоління відходять, ну, так. Це боляче, звісно, що і прабабка померла, і аба померла, ну, напевно ж померла, так? Але це не викликає відчуття, ну, якоїсь просто тупиковості. Цього немає в цій книзі насправді. І тому я думаю, що вона матиме ще великий успіх, тому що людям потрібно не розрив, не розрив аорти, щоб все відбувалося, а щоб дійсно була і надія, і
у війні, ну насправді це теж дуже помічна книга, мені здається, тому що там описана війна, і вона якось так приломлена, що ти не відчуваєш. Навіть те, що бюстик Шевченка, коли його там десь переміщували і по ньому вже не стріляли, обидві сторони, так би мовити, тому що це була ну, святиня, і не можна стріляти, і це якось, ну, тобто речі, які в цьому романі, вони, мені здається, живуть вже своїм життям, і вони здатні витягнути тих, хто потребує цього, мені так здалося. Тобто дуже дякую тобі за цю можливість, за це прочитання і за підказки мені особисто. Я так бачила в цьому тексті, що оце стосується власне мене. Тобто це не в кожній книжці ти можеш зустрітися з такими речами, які просто кажуть, ти бачиш, це для тебе писалося більше. Це прекрасно. Спасибі тобі. Дякую.